яку місцість назвати питону? Місцість питону... Сьогодні ми робимо дослідження, 28 точок будемо робити, і завтра десь до обіду будуть результати. Вони зараз знімають покривлики, і завтра вже в лабораторії, це лабораторія політехнічного університету, сертифікована. І завтра будуть результати дослідження. Ми всі прольоти перевіряємо, перевіряємо всі арки, які під низом, стойки, ну стойки, все, що зафіксовано. Для того, щоб ми вже мали якийсь результат і мали розуміння, чи можна пускати транспорт, чи можна треба ще там пару днів почекати, тому що є ті прольоти, які недавно забетонували. Завтра воно нам покаже. Ну, на даний час ми провели аналіз. Ми зробили вже десь порядка 45% 7 арок. Зробили всі колони. 100%. Зробили всі рігіля. Сьогодні останній ми закінчимо, це буде теж 100%. Ну, 2/3 проїзної частини ми зробили, це 60%. Загалом десь приблизно основних робот ми зробили вже 60%. А я так десь бачу, що по графіку ви трошки вже на витрижі пішли? Так. Якщо брати по проєкту, який робили по реконструкції мосту, взагалі-то 24 місяці давав практично на цій роботі. Ми працюємо 8 місяців, з них 2 місяці ми підготовчі роботи, які були в проєкті теж зазначені на підготовку до цих робіт. Ми провели аналіз, на ці роботи треба було затратити десь порядка 10 місяців. От те, що зробили зараз, так? То, що ми зробили зараз. Згідно графіку вашого, попередньо. Згідно графіку, так. Ну, то, що тоді ми перекривали транспорт, зробили під'їзні шляхи, бетонування. Ці полки зробили. Але ваше там... Ось, ми вже відійдемо.